Цей день в ефірі Рудани. Вітаю вас, студія Анна Паукова. З новинами середи, 17 квітня. Розпочинаємо випуск з таких тем. Випускники-герої. Мені кажеться, вони всі ангели. У 130-й гімназії відкрили 9 меморіальних дошок загиблим бійцям. Не поділили дорогу. Я їхав прямо від світофору, людина розверталася. Гранкова дорожньо-транспортна пригода на проспекті Металургів. Повторна реєстрація нерухомості не обов'язкова. Ваше право власності набуте і зареєстровано в БТІ до 2013 року є дійсним. Фахівці Центру адмінпослуг Віза спростували фейкову новину. Дев'ять прізвищ, 9 портретів, 9 героїв, котрі жили поряд з нами. У 130-й гімназії вшанували пам'ять випускників навчального закладу, які загинули, обороняючи Україну від російського агресора. На фасаді гімназії встановили меморіальні дошки на честь воїнів. Докладніше про це Олег Хендріксон. Андрій Шульга, Юрій Ворушило, Кирило Сувалов, Олександр Бірюк, Олександр Семеряга, Тарас Кислий, Артемій Семенюк, Олексій Москаленко, Владислав Войченко. На подвір'ї 130-ї гімназії лунають 9 прізвищ, на фасаді – 9 портретів. Ці мужні чоловіки – випускники навчального закладу, герої, які віддали життя за батьківщину. Якщо вам кажуть, що час лікує – ні. І він не лікує. З цим живеш. Просто живеш. Далі живеш. Навіть не в пам'ять, а ти просто об'язаний жити. Тому що тебе захищали, ти об'язан жити за два життя. Піднімати доньку, онуку, любити, давати ту любов. І ще я онуці казала, її тато працює ангелом. Тобто мені кажеться, вони всі ангели. Вшанувати пам'ять мужніх воїнів прийшли їхні рідні та близькі. Поряд – вчителі та учні. Для декого цей день – особливий та дуже особистий. На цій пошані є прізвище ім'я Шульга Андрій. Це тато мого учня. Я знаю, що Андрій пишається своєю дитиною, а Матвій є татовою гордістю. Ми говоримо про скорботні важкі моменти, ми розмовляємо з дітьми, ми плекаємо в них шану, повагу і розуміння, якою цінністю даються сьогоднішні дні. Важкі, складні, але все одно надзвичайні цінні, тому що вони дорівнюють тому подвигу, який роблять наші воїни ЗСУ по той бік. Педагоги запевняють, навчатимуть дітей на прикладі сучасних героїв, чоловіків, які у складний для країни час без вагань стали на її захист. Пам'ятні дошки, які сьогодні ми відкрили, вони будуть нагадувати нашим діткам, які зараз навчаються в школі, про подвиг і про хлопців, які загинули, захищаючи мирне небо над нашою гімназією і захищали можливість нашим діткам зараз навчатися в школі. Наш славний мікрорайон, який має таку символічну назву «Східний», і хочу, щоб над цим нашим мікрорайоном, над нашим містом і над нашою Україною піднявся прапор перемоги. Вічна слава героям і слава Україні. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день. Ранкову аварію у середмісті біля зупинки на проспекті Металургів не розминулися легковики. З місця ДТП Анна Ніколаєнко. Близько 9 ранку на проспекті Металургів зіштовхнулися дві автівки – «Кіа» та «Шевроле». Керманич «Кіа» розповів про момент аварії. Я їхав прямо від світофору, людина розверталася, не помітила, чи як. Сталося ДТП. Ви отримали травму? Ні, травми не. Це кров здавав все. Автомобілі побиті та обидва кермувальники, на щастя, вціліли. Хто спричинив аварію, з'ясовували патрульні поліцейські. «Шевроле» виїжджав з прилеглої території, не впевнився у безпечності руху, не пропустив «Кіа», внаслідок чого сталося зіткнення. На водія автомобіля «Шевроле» патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.
фахівці центру віза сьогодні спростували інформацію щодо нібито обов'язкової повторної реєстрації нерухомості у державному реєстрі для тих, хто реєстрував житло ще у 20 столітті. Подробиці далі. Громадянам, які набули права власності на житло ще в минулому столітті, доведеться знову пройти електронну реєстрацію нерухомості. В іншому випадку можна втратити своє житло. Така інформація з'явилась останнім часом у деяких медіа. У центрі віза заявляють, це фейк. Також повідомляли, що можна зареєструвати нерухомість онлайн. Сьогодні ж ми звертаємось до тих криворіжців, які не користуються електронними ресурсами. Шановні криворіжці, ваше право власності набуте і зареєстровано в БТІ до 2013 року є дійсним. Тому не варто панікувати, поспішати його перереєстровувати. Дійсно є ситуації, коли реєстрація в електронному реєстрі є необхідною для вчинення нотаріальних дій або для оформлення допомоги є відновлення. Але в більшості випадків це є рекомендаційним характером і здійснюється за бажанням вашим. Ви можете звернутися для державної реєстрації як до центру віза, так і до інших суб'єктів реєстрації в межах області, до будь-якого державного чи приватного нотаріуса, районної державної адміністрації та інших акредитованих суб'єктів. До фейків найбільш чутливі люди похилого віку. Вранці біля візи – люди пенсійного віку, які очікують на прийом. Просимо не панікувати, бути розсудливими, не піддаватися фейковій інформації. Центр віза як працював, так і продовжує працювати в стандартному режимі. І наш головний офіс на Молодіжній 1, і всі його територіальні підрозділи, що розміщені у всіх районах міста Кривого Рогу. Є певні умови роботи, спричинені воєнним станом, а також частим звучанням повітряних тривог, під час яких прийом відвідувачів не здійснюється. Але при цьому ми щоденно приймаємо більше 1500 людей, тож всі зможуть отримати необхідні послуги. І ми всі розуміємо, що не за один день і не одночасно. Штучний ажіотаж ніколи не вирішував нагальні проблеми людей. Вікторія Добровольська, Олена Павловець, Олег Каплій. Цей день. Цей день триває, випуск продовжить такі теми. Навчальний малюнок. Таким чином ми готуємо наступне покоління наших студентів. На факультеті мистецтв КДПУ представлені роботи переможців дитячого конкурсу. Нечиста сила з криворізького фольклору. Бабусині подруги перед тим, як зайти в ліс, вони читали якусь молитву лісовику і потім просили лісовика дозволь грибочків назбирати. Краєзнавець і журналіст Олександр Степаненко презентував нову книжку із серії «Історична криворізька спадщина». Кращі на європейських змаганнях. Коли я вставала на перше місце, зазвучав гімн України. Троє криворізьких спортсменів вибороли право виступати на чемпіонаті світу з джиу-джитсу. Українська мова – мова єднання. Кривий Ріг стане місцем проведення загальнонаціонального творчого конкурсу. Його організатор – Одеський регіональний осередок Національної спілки журналістів України. Днями одесити побували в нашому місті, зустрілися з колегами і поспілкувалися з творчими криворіжцями. Цьогоріч виповнюється 25 років загальнонаціональному конкурсу «Українська мова – мова єднання». Його заснувала Одеська регіональна організація НСЖУ. Голова організації Юрій Работін розповідає, свого часу об'їздили з цим конкурсом чимало міст України. Та перший тур ювілейного вирішили провести на Криворіжжі, малій батьківщині президента. Попередньо розглядаються організаційні питання. Гості з Одеси також мали нагоду ознайомитись з нашим містом. Чумацький шлях усіяний зірками перед нами повстає, це Україна, вона з нами була, лишається і є. Дійсно, це наша земля, ми тут народилися, тут поховані наші пращури, це історичні місця. Ми вчора були в Жовтих водах біля пам'ятнику Богдану Хмельницькому, сьогодні було в Калнишевському. Були на ваших історичних пам'ятках, знаєте, завтра поїдемо до монумента, так сказати, сили в вашому місті. Це треба через це прийти. Юрій Работін каже, приємним було спілкування з колегами-журналістами. Одна з них, Надія Косяк, запросила одеситів до театру авторської пісні задля ширшої презентації мовного конкурсу. Українська мова – це наша зброя, це наша автентичність, це наш генотип, це ми, власне кажучи. Сьогодні за це йде війна, за те, щоб ми були, щоб жила українська мова, українська держава. У нас завжди концерти щимні, тобто це і мова.
мова, і війна, і наше сьогодення, і спілкування з людьми. Сьогодні тут і представники чорнобильців, сьогодні організації чорнобильської, сьогодні тут і представники бібліотек, нашої творчої еліти. Тобто такий от захід цікавий, різнобарвний. Під час зустрічі барди співали про рідний край, сучасну війну та її героїв. Була й пісня «Присвята нашому земляку Владиславу Малишу». Відмінник прикордонної служби, відзначений за мужність у боях в зоні АТО, з перших днів Великої війни служив у найгарячіших точках фронту. Молодий, але досвідчений воїн врятував багато життів військових і цивільних. Торік у грудні в останньому бою під Бахмутом Владислав прикрив собою побратимів. Вони бойове завдання виконали, їх було всього троє. Мій син прийняв повністю удар на себе, загинув на місці. Його двоє бойових побратимів залишилися живі. І зараз, шановні, я прошу вас підтримати петицію на звання почесного героя України моєму синові посмертно. Учасники концерту вшанували усіх воїнів, завдяки яким продовжують жити, творити, ось так збиратись разом та зустрічати гостей. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день. Графічні навчальні малюнки презентує виставка на факультеті мистецтв педуніверситету. Це кращі півсотні з 400 робіт учасників відкритого міського конкурсу. Він об'єднав юних художників з 16 областей України. Четверта музична школа відродила відкритий міський конкурс «Навчальний малюнок для майбутніх художників та дизайнерів». 18 років тому в нашому місті почалися такі конкурсне дійство, і от ми перші були родоначальниками конкурсу, який відбувався вживу. Дітки до нас приходили, ми ставили завдання, і вони робили ці роботи. Якийсь час конкурс «Навчальний малюнок» не проводили через коронавірус та війну. Згодом участь у ньому стала з дистанційною, як, власне, і презентація дитячих малюнків. Цьогоріч вирішили кращі роботи онлайн-конкурсу презентувати на виставці. Вона відкрилась на факультеті мистецтв педуніверситету. Конкурсанти поділені на три вікові категорії. 11-12-річні писали натюрморт, старші створювали інтер'єрний малюнок, а з 15 до 17 років – це вже автори і портретів. Малюнки надсилали 16 областей України. У залі факультету мистецтв виставлені 44 графічні роботи. Я хотіла показати те, що як виглядить художник, який у нього є внутрішній світ, який у мене є дуже... Дуже я люблю малювати різних створінь, різних міфічних. Я вирішила намалювати натюрморт, тому що для мене це дуже цікаво, та я можу додати якихось своїх деталей. Натюрморт. Я малювала це сама. Було дуже багато ескізів. Малювала ескізи довго, але все ж таки вибрала. Співпраця художніх і музичних шкіл та факультету мистецтв має профорієнтаційну складову. Конкурсанти вмотивовані показати себе як найкраще. Наші викладачі приймають участь у журі конкурсів, в тому числі у журі дитячих конкурсів, дитячої творчості, зокрема, і як члени журі конкурсу у музичній школі номер 4. Це конкурс «Графічні метаморфози» і конкурс «Навчальний малюнок». Відкрито кажучи, для нас це цікаво з цієї точки зору, що потім ці діти, яких ми, скажімо так, оцінюємо під час конкурсів, ми знаємо, кого потім ми будемо до себе приймати. Тобто, таким чином ми готуємо наступне покоління наших студентів, яких будемо навчати. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день. Нечиста сила з криворізького фольклору. Місцевий історик, краєзнавець і журналіст Олександр Степаненко презентував свою нову книжку із серії «Історична криворізька спадщина». Тут усе про царство темних сил у давніх слов'янських віруваннях, легенди і переповідки слухала сьогодні наша Тетяна Васильєва. Нова книга Олександра Степаненка – це антологія темних сил у слов'янській системі уявлень і вірувань. Тут повітруля, берендей, цурипек, обілуха, загалом 400 представників царства тьми, про яких більшість людей і не чули, а також їхня ієрархія походження та місця існування. Якщо вірити нашим предкам, нечиста сила, вона живе в кожному будинку, на кожній вулиці, під кожним деревом, під кожним кущем, скрізь є нечиста сила. І ця нечиста сила, вона
відноситься по-доброму до людей, трудівників, до людей чесних, поважних і таке інше. І дуже не любить людей поганих. Це, як називають фольклори, казкові персонажі всі. Ну, мабуть, щось таке в цьому є, тому що я пам'ятаю дитинство, коли з бабусею ходили в ліс, і бабусині подруги, перед тим, як зайти в ліс, вони читали якусь молитву лісовику і потім просили лісовика дозволь грибочків назбирати. Наклад нової книги – сотня примірників. Більшість традиційно поповнять фонди міських бібліотек. Це не перше і не останнє видання із серії «Історія Криворізької спадщини», упорядником яких є Олександр Степаненко. Я можу трошечки похвалитися тим, що книжка «Казки Криворіжжя» була на конкурсі в Національній дитячій бібліотеці в 2023 році. І вона в ленті пройшла як найкраща книжка для дітей у Кривому Розі. Нечиста сила з криворізького фольклору. Вона продовжує серію дитячого фольклору і легенди Криворіжжя і казки. Олександр присвятив це видання своїй матері Марії, бо чимало персонажів взято саме з її оповідок. А більшість відомостей про нечисту силу криворізького фольклору довелось збирати довгі роки. Автор не забув переповісти й про народні засоби захисту від неї, каже. Книга буде цікава всім, кому не байдужа історія рідного краю. Тетяна Васильєва, Артем Гравченко. Цей день. У Румунії пройшов чемпіонат Європи з джиу-джитсу. Змагання зібрало найкращих спортсменів з 30 країн світу. Троє учасників з Кривого Рогу вибороли право виступати на світовому чемпіонаті. На рахунку вихованців академії «Кривбас Спрут» 4 медалі. Наші журналісти поспілкувалися зі спортсменами. Щойно вони повернулися додому. Підготовка спортсменів до європейського чемпіонату з джиу-джитсу зайняла 2 місяці. Тренери навіть перевели вихованці на 3-разові тренування на день. Адже в Румунії мали зібратися найкращі бійці. Стимул вагомий – путівки на світову першість з джиу-джитсу. В цьому чемпіонаті приймало участь понад 30 країн. Була дуже висока конкуренція, дуже порадувала організація саме. Конкурентні сутички, дуже заповнені категорії з топовими спортсменами з усього континенту. Спортсмени виступали у розділі «Невадзе» чи «Боротьба в кімоно». Перше золото для команди здобув Марк Недвига. Він впевнено пройшов увесь турнір, перемігши у фіналі молдовського бійця. Ми з ним довго працювали, майже увесь час, але в кінці я забрав спину та задушив його. Результатом задоволений? Так. Трохи не дотягнув до чемпіонства Тигран Бурмістров. У хлопця срібло, але він не виглядав засмученим, адже зміг у фіналі дати гідний бій титулованому угорцю. Він був сам бистрим, дуже тяжкі стойки, я одразу ж поняв гард. І він мене взяв за ноги і пройшов мені гард, я не успів встановити його. Він мене сушив, в ітогі він мені вийшов на болівий ногами і таким образом я програв йому. 2 медалі у скарбничку команди поклала і Ніколіна Мартинюк. Вона стала чемпіонкою у своїй ваговій категорії. Та й інша медаль нашої спортсменки гідна високих похвал. Бронзову нагороду Ніколіна виборола серед бійців, які виступають у більш важкій ваговій категорії. Мене позвали на нагородження, і там, коли я вставала на перше місце, зазвучав гімн України. Ось я дуже була радісна. На друге нагородження теж дівчата дуже були так добрі, вони мене теж підтримували, з якими я боролась, дівчата. Вони були дуже складні, дуже тяжко було боротися, але я виграла. У загальному заліку збірна України з джиу-джитсу посіла 1-е місце. Троє криворізьких спортсменів вибороли право виступати на чемпіонаті світу. Змагання пройдуть у Греції в листопаді. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день. У Кривому Розі продовжуються змагання у рамках президентського проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». 6 команд юнаків розпочали кількаденні волейбольні баталії. Наш Михайло Бистров бачив першу гру. Проєкт «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» об'єднав на спортивних майданчиках не одну сотню криворізьких учнів. Діти матимуть змогу проявити себе у 5 видах спорту. Сьогодні на волейбольному майданчику – хлопці.
Юнаки з 6 районів – це Тернівський, Саксаганський, Центрально-міський, Металургійний, Довгинцівський та Інгулецький – будуть змагатися за право представляти наше місто на обласних змаганнях з волейболу. 2 роки після повномасштабного вторгнення змагання не проводились, діти не могли займатися, окрім того, зупинене спілкування дітей очно. І такі змагання покращують соціалізацію учнів, такі змагання дозволяють дітям відчути себе переможцями. Усі команди впевнені у своїх силах та прагнуть перемоги. Можливості тренуватись зовсім не було спочатку. І лише в цьому році ми один раз на тиждень могли збиратися в школі. Звісно, результат не такий буде, як ми хотіли б. Рівень гри не такий зовсім. Ми завжди були переможцями, а цього року спробуємо. У дівчат трішечки вийшло, не переможці, але друге місце у дівчат. А хлопці покажуть сьогодні, завтра, покажуть свій результат. Всі готові грати, діти дуже сумували за грою. Такі змагання зараз на часі, тому що нам всім треба відволікатися від сьогодення, від такої ситуації. Тут ми можемо розвіятися, тут ми можемо показати свій талант, свій характер і можемо бути собою. Ми з нашою командою дуже готувалися, дуже плідно працювали цю останню неділю, тренувалися. Ну, бажаємо всім перемоги, ми теж хочемо дуже перемогти і будемо робити все, що є в наших силах. Змагання з волейболу завершаться у п'ятницю. Переможці у травні представлятимуть наше місто на обласному рівні. Михайло Бастров, Олександр Домашов. Цей день. На сьогодні це все. З вами була Анна Паукова. Зустрінемося у цій студії завтра. Бережіть себе.